Привіт всім, мене звуть Олексій Турянін, і сьогодні ми з вами поговоримо про модель укулеле LAG TKU-8S. Дана модель укулеле належить до категорії сопрано. Корпус інструменту та гриф виконані з деревини сапелі, дека є ламінованою. Накладка на гриф та бридж виконані з темного горіху. На інструменті встановлені нікелеві лади та кілкова механіка відкритого типу. Дана модель комплектується надійним фірмовим чохлом і якнайкраще підійде для початківців.